Тобою! Завітний! Ціль! ВПЛА! Азімут! 130! Курс! 340! Пошук цілі! Привиявлені! Вогонь! Опусти вниз! Атака ворога з повітря та суші. Оборону ускладнює погана погода. Це сценарій, до якого наші захисники мають бути готовими. Взаємодію між різними родами військ українські бійці відпрацьовують на Київщині. На одному з важливих державних об'єктів проводиться тренування з підрозділами, які здійснюють охорону та оборону зазначеного об'єкту. За легендою тренування, противник намагається висадити тактичний повітряний десант та здійснити захоплення важливого державного об'єкту. Артилеристи, зенітники, мінометники, десантники – всі повинні працювати швидко та злагоджено, щоб успішно провести операцію. Ва, до бою! Поки одні бійці знищують диверсійно-розвідувальні групи противника, інші забезпечують перехід наших військ на протилежний берег водойми для контрнаступу. Умови тренувань максимально наближені до бойових. Завдання артилерістів самохідних батарей – це перша наперва. Дуже-дуже швидко зайняти вогневі позиції, дуже швидко навестись, дуже швидко, чітко, без лишніх витрат снарядів відпрацювати і залишити вогневі позиції без уражень. Всі працюють злагоджено. Саме головне – це, щоб виконувалися команди командира. Це сніг, це дощ, це мороз, це вітер. Нема різниці. Також бійці мають бути готові виконувати завдання і вдень, і вночі. Загалом тренування українських військовослужбовців тривало 2 дні. І воно далеко не останнє. Немає меж вдосконалення практичних навичок та умінь нашого особового складу. Командири будуть продовжувати зазначене тренування і в подальшому задля доведення дій підлеглих до автоматизму. Ситуація у північній операційній зоні стабільна та контрольована, зазначають у Генштабі. Наголошують, державний кордон постійно під пильною охороною, а його захисники готові до будь-яких провокацій з боку ворога. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».